Можу сказати, що в порівнянні з тим парламентом, який семимильними кроками рухався назад в сфери корупції і диктатури, сьогоднішній парламент, який от такими зігзагами дуже повільно, але все-таки рухається вперед, позитив однозначний. Ми рухаємося вперед. Ми прийняли закон про антикорупційне бюро. Ми прийняли закон про зміни до закону про прокуратуру. Я пишаюсь тим, що моя правка прибрала у прокуратури загальний нагляд. От нема, я ніколи не вірю, що таке може трапитись. Ми прокуратуру заберемо саме корупційний її оце от, інструмент жало, загальний нагляд. Ми в два рази скоротили прокуратуру. Ми прийняли закон про Державне бюро розслідувань і прибрали в прокуратури слідство. Власне, ми розділили тих, хто проводить слідчі дії, і тих, хто їх контролює. Раніше це прокуратура сама проводить, сама контролює. Ну, результат абсолютно логічний. Але і справедливо те, про що казали, ми прийняли шикарні закони. Але коли закони є, а волі немає, то і результату не буде. Тому тут дуже важливо, щоб, якщо ми вже говоримо про можливості парламенту, в парламентсько-президентській республіці, щоб парламент мав можливість не лише приймати закони, а й контролювати їх виконання. Інакше парламент перетворюється, вибачте, в дорадчий орган, який приймає пропозиції, а виконуються вони чи ні, він уже ніякого відношення до цього не має.